Хто не втече з полону, я сьогодні війни дезертир, бо знімаю свій бронік та шукаю собі власний мир. Вірші, музика і танець – усі три форми творчості об'єднані єдиною лінією світла. Як і всі люди, говорить авторка віршів, наша колега Наталія Гейман. Тому матеріал, який почули відвідувачі її творчого вечора, обирала недовго. Обирала те, що до душі, те, що хоче донести до кожної людини. Щоб вони навчилися бачити одне одного, говорити один з одним і відчувати одне одного. Тому що ми живемо зараз в такому світі і в такій ситуації, що кожному ворог. А я пропагую свій до свого по своє, щоб люди просто любили один одного. Періодично слова поступаються місцем музиці і танцю. Це вірші Наталі танцює балерина Аліса. Серед глядачів у залі багато тих, хто чує вірші Наталі не вперше. Але пропустити можливість ще раз отримати шалену порцію емоцій від автора не змогли. Дуже класне свято, тому що сьогодні творчий вечір представниці сучасної української літератури, твори якої, я сподіваюся, може навіть не сподіваюся, а вірю, що вони увійдуть у підручники сучасної української літератури в школах, і ми будемо вивчати цю літературу, наші діти цю літературу, і вони її будуть любити так само, як і всі, хто сьогодні зібрався тут. Головне – вчасно побачити те саме світло. Це основна думка, яку хотіла донести до глядачів режисерка перформансу Тетяна Барамідзе. Розповідає, що коли до рук потрапили вірші Наташі, зрозуміла, необхідно знайти ту форму подачі, яка донесе всю суть і глибину слів. Над проєктом працювали 3 місяці. За цей час, каже, зі своєю кінцевою метою визначилися. Мы каждый в поиске света, каждый день находимся. Мы его ищем, мы ищем его при помощи близких людей. Что такое свет для нас? Это поиск решения проблемы для некоторых. Для некоторых просто это человек, которого встретишь и который поделится своими позитивными эмоциями. Вот мы сегодня собрались здесь, и наша цель такова. Мы хотим, чтобы люди искали свой свет, и когда смотрели на темное небо, удивлялись и радовались звездам. Сьогодні Наталія за допомогою тих, хто прийшов на її творчий вечір, зробила ще один маленький крок на зустріч своїй мрії – видати збірку власних віршів. І літачком паперової мрії злетіли кудись в небуття. Лиш віра сильніше мріє на власне серцебиття. Буденність за Стівеном Кінгом. Добро не знімає хіджаб. Як легко робити вибір, коли в тебе гола душа. Коли крила просять польоту, коли ти along in the street – то в кожній краплині льоду прихований цілий світ. Усі бажаючі могли залишити кошти у скринці з промовистою назвою «Книга». Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».